Нема часу. О, оце на кобаску робимо сьогодні теж хлопцям на Збройні Сили. О, вже поставили пекти одну дечку. Волонтерки із села Новоставці Теофіпольської громади готують ковбасу військовим на фронт. Олена Головюк розповідає, два дні тому закололи свиню, яку купили за донати друзів і односельців. Тут м'яско замочили на коптіння, черевиночка і ця шия. О, то вже один день воно кисло, 3-4, щоб кисло, і то буде копчене. А це салко, отакі його куски. Ціла каструля. Хто любить копчене, хто любить печене, ну, будемо всяке відсилати. Сала посолили теж відеречка такого, щоб, як вам сказати, щоб було ще солоне кусочками. Олена Главюк каже, готувати домашню їжу для військових почала 4 місяці тому. Відправляють, розповідає, щотижня у різні підрозділи на лінії фронту. До неї доєднується ще 7 місцевих жительок. Першу посилку зібрали сину знайомої волонтерки. Кілограм десь до 40 і зразу відіслали тому хлопчикові. О. І тоді вже ми вирішили, що все, ми не будемо зупинятися. Твердий сир з коров'ячого молока, голубці, гречаники та інші традиційні українські страви готують на замовлення військових, розповідає волонтерка. Є у нас дівчата, даже общаються з нами ці, як то, парамедики. Тож вони от до нас дзвонили вчора і хочуть голубців знов і навісніки хочуть. О, все, сонечко. О. От така є у нас кобасюрака. І ми тут собі тако цілий день тут займаємося. Я вже так пригаю, вночі стаю роблю. Вже нема сну, то собі стала тут, бо там на рис звору. 30 метрів ковбаси. От така красота у нас. Та кров'янки печуть господині сьогодні, показує Олена Главюк. Каже, готують їх за власним рецептом. Зокрема, кров'янку, а у Новоставцях її називають кишкою. Начиняє відвареними макаронами з фаршем. От зараз я його начиню і буду відварювати. Ну, я роблю такий русіл собі, там свої спеції додаю ще. Сьогодні допомагає Олені волонтерка Олеся Мельничук. Жінка каже, доєдналася, бо має братів військових. І двоюрідній брат по батькові Наташиному Гонюк Сережа. А ще у нас є мій рідний брат Мельничук Сережа, але його вже він вдома, бо дуже рано. Лебедь Андрій, ще є нас села служить, ще хто-то у нас їде. Є нас багато є, я просто фамілії всіх не знаю. М'ясо та сало, яке замочили, коптитимуть у спеціальній коптильні. Готову продукцію вакуумують і відвезуть одразу бійцям. От те все передамо, що є. Все кабана. Жінка каже, її справу підтримують рідні, зокрема свекруха. Їй 85 років було, то вона каже, ти не представляєш, яка я за тебе рада, що ти, мол, таким займаєшся. Я кажу, ну, комусь теж треба, кажу, вони ж теж хочуть їсти, от і наші хлопці, і дівчата там всі є. Господиня говорить, люди задонатили вже на другу свиню. Наступного тижня волонтери готуватимуть свіжі м'ясні страви і теж передадуть на фронт. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.